Богомилля – це є писанкове місто. У нас є музей писанки. І кожна дитина, і також старші хотіли долучатися, але ми ще до цього дійдемо, хочуть навчитися малювати писанки. І такий майстер-клас виник у нас дуже спонтанно. І дуже приємно, що так багато, велика кількість дітей зібралася. Координаторка волонтерського центру Галина Беля вважає, що ось такі майстер-класи дуже потрібні для дітей, які наразі приїхали до Коломиї із різних куточків нашої держави через війну. Адже це підіймає патріотизм і тим самим тил допомагає фронту. А дітлахів у залах кафе чимало, кожен з них має свою історію. 13-річний Богдан до міста над Прутом приїхав всією сім'єю з Чернігова. Каже, що захоплений людьми. В Чернігові ми таке декілька разів робили, але сьогодні це було більш цікаво якось. Чернігівчанка Маргарита каже, що спочатку вирішили, що нікуди з улюбленого міста не поїдуть. Але 2 тижні тому прийняли рішення покинути розтрощений ворогом Чернігів. У вас музей писанки, він дуже гарний, писанка сама у вас чарівна. І тут така атмосфера, наче реально скоро це свято, і це просто чарівно. 11-річний Валерій із Харкова каже, що вдалося покинути місто ще до початку бомбардувань. Однак там залишилися друзі і батько. Я вже робив писанки, коли нам говорили в школі робити їх. Малював яйця, щоб ця війна скоріше закінчилася, приїхати в рідний дім і знов бачитися з друзями. І побачити батька. Наставником на майстер-класі був вчитель образотворчого мистецтва ліцею №1 Ігор Токарюк. Каже, що дехто з дітей ніколи не розписував писанок, а були такі, що їх і не бачили. Хочеться, щоб ці діти відчули цю красу, не тільки яка є в нашому місті, яка знаходиться серед природи, серед квітів, серед всього живого, а хочеться, щоб ці діти відчули і красу оцього мистецького нахилу, який так буйно розвивався у нас тут, і таке чудове зібрання у нашому музеї Гуцульщини і писанки, зокрема. Волонтери зізнаються, що ця акція стала для них несподіванкою. Вони й не очікували на таку кількість дітей. Тому такі заходи продовжуватимуть і надалі. А ще вони пропонують заняття у гуртках народного дому та різноманітні навчання від української мови до польської та англійської. Все це безкоштовно. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».